Перша до центру управління відходами принесла вживаний одяг хмельничанка Вікторія. Діти дуже швидко ростуть, я маю доньку і вона от вже виросла. Одяг майже новий, в гарному стані, гарної якості. Я думаю, комусь він буде більш потрібний. Єдине, незручно було діставатися. Громадський транспорт сюди не ходить і потрібно їхати або власним транспортом, або на таксі. За рік існування центру зібрано 10 тонн одягу, розповідає його обліковець Віталій Осика. Приймаємо і одяг, і взуття, і небезпечний, і безпечний, побутову техніку, і хімію. Коротше, приймаємо 13 фракцій. Все це тільки для того, щоб воно не попадало на полігон. Одяг потрібно приносити сухий, цілий і чистий, щоб він не був посвічений від, як говориться, від мови, від моди. Він не дуже такий залежний, але щоб був чистий, щоб його можна було ще використовувати. На вживаній побутовій та електротехніці навчаються студенти професійно-технічних училищ, додає Віталій Осика. Волонтерка Надія Тарнавська приїжджає до центру два рази на місяць, аби відсортувати одяг. Приходжу ще з жінкою, відсортовуємо все, що ще можна вжити, щоб люди ще покористувалися. Те відвожу по селищних радах, шукаю номера телефонів селищних рад, зізванююся, погоджуюся з ними час, на коли привезти. І роздаю людям. Вони там вже кличуть багатодітних, малозабезпечених, потребуючих родин, і вони це все ще собі вибирають. Трьом родинам, розповідає Надія Тарнавська, допомагає постійно. Ще є декілька родин, що так періодично, час від часу я їх підтримую. Там одяг, взуття, можливо, якісь іграшки, ще там ще які речі. Одна є родина, якою опікуюся, це вона проживає в Ярмолинецькому районі. А всю іншу одежу просто селищні ради роздають потребуючим родинам. Наразі послуги із довозом вживаних речей, меблів чи будь-якої техніки до центру управління відходами немає, говорить заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Ми зараз опрацьовуємо спецкомунтранси, щоб таку послугу запровадити, хоча наразі це неможливо через недостатню кількість транспортних засобів в комунальному підприємстві. Але на наступний рік ми плануємо відкривати ще один такий центр, який буде ближче. Тобто ми розуміємо, що для жителів Раково, Дубово і для прикладу, Ружичний центр знаходиться достатньо далеко, тому в нас в планах є відкриття одного на наступний рік, а можливо ще одного через рік. Микола Ваврищук додає, як можна дістатися до центру управління відходами. Туди не ходить громадський транспорт, але в принципі достатньо зручно можна добратися автобусом, який йде на Олешин і Іванківці. Це теж зараз фактично громадський транспорт, який обслуговує села нашої громади, і ходить туди він кожну годину. Тому з автостанції номер 3 можна легко добратися до центру, так само, як і в зворотньому напрямку. Олешин, Іванківці, Видрові доли, Черепова, Черепівка. Весь транспорт, який йде туди, можна ним скористатися і заїхати в центр управління відходами. За словами Віталія Осики, центр управління відходами працює з вівторка до неділі з 8 до 19. В понеділок – санітарний день. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перша до центру управління відходами принесла вживаний одяг хмельничанка Вікторія. Діти дуже швидко ростуть, я маю доньку і вона от вже виросла. Одяг майже новий, в гарному стані, гарної якості. Я думаю, комусь він буде більш потрібний. Єдине, незручно було діставатися. Громадський транспорт сюди не ходить і потрібно їхати або власним транспортом, або на таксі. За рік існування центру зібрано 10 тонн одягу, розповідає його обліковець Віталій Осика. Приймаємо і одяг, і взуття, і небезпечний, і безпечний, побутову техніку, і хімію. Коротше, приймаємо 13 фракцій. Все це тільки для того, щоб воно не попадало на полігон. Одяг потрібно приносити сухий, цілий і чистий, щоб він не був посвічений від, як говориться, від мови, від моди. Він не дуже такий залежний, але щоб був чистий, щоб його можна було ще використовувати. На вживаній побутовій та електротехніці навчаються студенти професійно-технічних училищ, додає Віталій Осика. Волонтерка Надія Тарнавська приїжджає до центру два рази на місяць, аби відсортувати одяг.
Приходжу ще з жінкою, відсортовуємо все, що ще можна вжити, щоб люди ще покористувалися. Те відвожу по селищних радах, шукаю номера телефонів селищних рад, зізванююся, погоджуюся з ними час, на коли привезти. І роздаю людям. Вони там вже кличуть багатодітних, малозабезпечених, потребуючих родин, і вони це все ще собі вибирають. Трьом родинам, розповідає Надія Тернавська, допомагає постійно. Ще є декілька родин, що так періодично, час від часу я їх підтримую. Там одяг, взуття, можливо, якісь іграшки, ще які речі. Одна є родина, якою опікуюся, це вона проживає в Ярмолинецькому районі, а всю іншу одежу просто селищні ради роздають потребуючим родинам. Наразі послуги із довозом вживаних речей, меблів чи будь-якої техніки до центру управління відходами немає, говорить заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Ми зараз опрацьовуємо спецкомунальний транспорт, щоб таку послугу запровадити, хоча наразі це неможливо через недостатню кількість транспортних засобів в комунальному підприємстві. Але на наступний рік ми плануємо відкривати ще один такий центр, який буде ближче, тобто ми розуміємо, що для жителів Раково, Дубово і для прикладу, Ружичний центр знаходиться достатньо далеко, тому в нас в планах є відкриття одного на наступний рік, а можливо ще одного через рік. Микола Ваврищук додає, як можна дістатися до центру управління відходами. Туди не ходить громадський транспорт, але в принципі достатньо зручно можна добратися автобусом, який йде на Олешин і Іванківці. Це теж зараз фактично громадський транспорт, який обслуговує села нашої громади, і ходить туди він кожну годину. Тому з автостанції номер 3 можна легко добратися до центру, так само, як і в зворотньому напрямку. Олешин, Іванківці, Видрові доли, Черепова, Черепівка. Весь транспорт, який йде туди, можна ним скористатися і заїхати в центр управління відходами. За словами Віталія Осики, центр управління відходами працює з вівторка до неділі з 8 до 19. В понеділок – санітарний день. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.